Масштаб та загострення епідеміологічної ситуації в Одеській області досягають украй небезпечного рівня. Вже четверту добу поспіль регіон стає лідером за кількістю захворювань. У перший день червоної зони зафіксували 1418 випадків коронавірусної хвороби, з них понад 800 – одесити. За даними Міністерства охорони здоров'я, від ускладнень коронавірусу померли 24 пацієнти. 218 осіб змогли побороти недугу. Наразі в одеських опорних лікарнях вільні лише 47 місць для госпіталізації людей з підтвердженим діагнозом. У регіоні ліжка зайняті на 75%. Перехід до нової карантинної зони привів більше охочих на вакцинацію. Центри масової імунізації побили новий рекорд. Щеплення отримали 8 тисяч людей. До введення обмежень у будні дні препарати отримували 4-4,5 тисячі містян. Зауважу, що відтепер у будні в Одесі працюватимуть 3 центри масової вакцинації. Їхні адреси ви бачите на своїх екранах. Вакцинація проводиться безкоштовно. При собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон. Для щеплень у достатній кількості наявні вакцини Pfizer, AstraZeneca і CoronaVac.